Чи потрібно спілкуватися з військовими по-особливому? З військовим, як і з іншими людьми, треба спілкуватися з прийняттям, з повагою, з розумінням ситуації і контексту того, що взагалі відбувається на сьогоднішній день в країні. Ми маємо просто не сприймати військових як в цілому, да? В цілому щось таке монолітне, а розділяти їх по категоріям саме по ступеню психоемоційного стану. Дивіться, якщо взяти і цивільну людину, яка перебуває в складному життєвому становищі, ВПО, там, наприклад, вони також можуть демонструвати ті самі форми поведінки, більшою або меншою мірою. Нам треба спілкуватися всім так, щоб ми розуміли, що відбувається з людиною і не заступали на її межі. Які питання не треба задавати військовому? Не варто розповідати військовим про плани вищого керівництва країни, да, там про те, що там сказав то та чи інша, не називаючи прізвищ, та чи інша особа, не пояснювати, хто там з військових більшою або меншою мірою може коментувати ці речі. Ми, цивільні люди, не повинні розрізняти по ступеню, не розуміючи, що дійсно пережила людина, то більшою або меншою мірою довіряти або не довіряти словам військового. Для нас вони однаково розуміють, що там відбувається, хоча кожен зі своєї позиції. Тому нав'язувати або взагалі висловлювати свої думки треба дуже обережно. Я б рекомендувала з військовими не обговорювати ті теми, які не стосуються і не впливають, наприклад, на ваші з ним стосунки. Тобто не обговорювати ті теми, які цікаві, тому що мені цікаво, я його запитаю, чи ще щось. Тому що багато людей задають військовим питання різного характеру, в тому числі якісь подробиці про загибель чи про бойові дії. І цим самим вони самі травмуються об цій історії. Коли ти не професіонал, тобто ти не психолог, ти розпитуєш військового, наприклад, про складний бій чи ще про щось там, де він зазнав якогось психологічного впливу, або для нього це було психологічно важко або травмуюче, ти нічим йому допомогти не можеш. Розумієте? Це все одно, що розковиряти цю рану, але ти не фахівець, ти не можеш її залікувати. Є ті, хто з погляду військового, виснаженого військового, не мають права коментувати те, що відбувається на війні. Які найчастіше питання вам ставлять? Постійно задають такі питання, що там і коли це все закінчиться. То ці питання напрягають в тому плані, що ми саме робимо все необхідне, аби це все скоріше закінчилось. Але люди не розуміють цього. І вони цікавляться тим і бісять цим питанням, коли ця війна вже закінчиться. Хоча це не залежить напряму від нас. Людям цікаво, скільки буде війна йти. Що ми можемо відповісти? Ми самі толком не знаємо, скільки вона буде йти. Чому? Тому що не знаємо. Ми самі, думаєте, хочемо сильно воювати? Ні, вже навоювалися отак. Які найнеприємніші питання вам ставлять? Ну що там? Серед знайомих і мимо знайомих є питання такі, що там? Відповідаєш людині, ні, нічого, нормально. Там сидимо в окопах, там в бліндажах. Моя постійна відповідь – це те, що стріляють. Мені важко, коли задають мені питання, а як так вийшло, що тебе затрьохсотило? То мені важко відповідати, тому що, я пішов добровольцем, я 2 роки відвоював вже, грубо говоря. І пережив уже таке, що його в баню. Задають питання, такі, що а як так вийшло, куди ти дивився? Важко стримувати себе після подібних питань. Людина, грубо говоря, моїх років і задає питання, що там? Хочете відповісти грубістю, то їдь, подивись. Старайся лояльно відповідати, без психів, без цього всього, тому що, при чому тут, допустимо, ти той же цивільний, при чому тут він, якщо йому цікаво знати це. Стараємося відповідати так. Устаємо, хочеться приїхати додому, відпочити, не завжди це виходить. Які ви можете дати поради у розмові з військовими?
Нам і родичам потрібно розуміти, що людина, яка воює, у неї фокус уваги там, да, вся її енергія зосереджена на цьому процесі. Людина, в якої виснажена психіка, а вона дуже виснажує психіку, вона може зриватися в перші секунди. Да? Тому нам треба розуміти, що психіці, як і, наприклад, там порізаному пальцю, їй треба відновлення. Дати їм можливість висловитися. Завжди, якщо людина говорить, тим більше говорить від болю, від внутрішніх сподівань, від образи, краще дати їй просто сказати, ніж там нав'язувати там іншу позицію. І заспокоювати теж треба дуже обережно, якщо ви вже взялися там, наприклад, людині допомогти подолати якийсь розпач внутрішній, то не треба сподіватися, що ця емоція закінчиться отак от тут і тепер. Можливо, людині треба багато часу на те, щоб от виплеснути оці всі речі, які заважають на і в тому числі, і ви, коли ви слухаєте, ви вже виконуєте дуже важливу роль. І це не до вас, це взагалі до ситуації спіч. Це важко. Зазвичай це важко для людей, тому вони хочуть, щоб там, а давайте ми на щось переключимо увагу, там переведемо тему розмови, а це іноді ще більше тригерить. Як спілкуватися з військовим членом родини? Воєнні зміни. Вони в побуті, поруч з близькими людьми проявляються. А тих, кого ви бачите на вулицях, які там бурно реагують, це, скоріше за все, прояв самотності ще, тому що немає з ким поговорити. Агресивні дії треба відрізняти одні від інших. Одна справа, коли агресія спрямована клином прямо на вас, да? Тобто ось коли це стосується вас безпосередньо, тоді вам, можливо, взагалі не варто залишатися поруч, якийсь час дати можливість людині, значить, залишитися цим почуттям безпосередньо самі, уникнути, да, подальшого розвитку ескалації, просто замовчати і відійти, якщо вже на те пішло. Інша справа, коли ви близька людина, і ви розумієте, що це не ваш, не щодо вас агресія. І ви можете побути поруч з людиною, приєднатися до її почуттів і почути весь, так скажімо, розгорнутий оцей от розпач, прожити його поруч з цією людиною. Зазвичай від цього стає легше. Як спілкуватися із незнайомим тобі військовим у стані алкогольного сп'яніння? Це буде справедливо сказати, тому що ми говоримо не з людиною, а з алкоголем. Ну, або з іншою психоактивною речовиною. Будь-яка рекомендація з мого боку, яка буде стосуватися людей в стані алкогольного сп'яніння, буде передбачати, що там є якась логіка. А логіки немає. Немає там ніякої логічної побудови, там є емоції. Слабкий контроль медіальної префронтальної кори, те, чим думає людина, і дуже потужні впливи міндалини головного мозку, амігдали. Тобто людина буде в емоціях вся. А емоції – це достатньо складна річ для прогнозування, тому якщо не готові з цим працювати, то краще вибачитися, да, сказати перепрошую, нам потрібно терміново йти і все. І все. Або зробити на крайній випадок, це можливо і не дуже коректно, але підняти трубку і зателефонувати там знайомому. Про що треба розмовляти з військовим, щоб допомогти йому психологічно розвантажитись? Я би рекомендував ресурсні теми, те, що мається на увазі, про що людині приємно говорити, коли людина в розмові починає посміхатися. Але знов-таки, знаєте, куди людина поведе розмову? Можливо, знову ж таки прийдеться просто вислухати, не перемикаючи. Тому що коли ви хочете перемкнути щось там, фокус уваги, це не завжди вдається коректно, і людину може це тригерити, непокоїти, інакше кажучи. Тобто їй може непокоїти, і їй здасться, що ви не хочете говорити на болючі теми. На які теми вам найприємніше розмовляти? Саме успокоїтельна розмова – це про сім'ю. Как семья, как это самое. Это самое успокоительное, потому что это самое дорогое, которое есть у нас. Та різні теми. Те, що не стосується війни, то різні теми. Та же сама рибалка, там хобі, якісь, я не знаю, увлечення, грубо говоря, з дружиною, там, поговорить просто там, ну, блін, про сім'ю, про і плани на майбутнє. Спитати, як справи. Ну, от,
особисто, як справи у людини. В деяких містах, коли йде військовий в формі, от, його всі обходять стороною. Тому що там бояться, що це ТЦК може бути, і там може щось вручити повістку, щоб типу, забрали на фронт. То є люди, ну, хочеться просто зняти форму, попробувати влитися в це цивільне суспільство і жити. Буде важко, ну, блін, а що робити? Війна ж не вічна.